Другості сюди говорила, куди вже слухати справи за номером 24/11/28/15. Шановні представники сторін, буду справу суб'єкту. А ми не будемо встановлювати особи тих, хто? Обов'язково. Давайте спочатку встановимо особи. Давайте суд веде. Ні, ваша честь, я теж тут не суд веде судове засідання, будь ласка. Суд встановлює, хто відводить складу суду, будь ласка. Обов'язково, ще встановимо, обов'язково. Ви кожного спитайте, що ви так форум спитаєте? Ви ведете судове засідання? Будь ласка, присядьте. Я вже оцінюю свою. Давайте будемо якось виконувати. Давайте. Хто є, вимагаю. Давайте встановимо особи, які є. Давайте суд буде вести судове засідання. Давайте. Тоді у мене, не знаю, що у мене є перша заява. Будь ласка. Значить, я під запис, ми ведемо запис, так? Як перед цим положено, чи ні? Запис судового засідання обов'язково ведеться. Значить, Руденко Анатолій Петрович, директор ТОВ «НІК». Я директор цього ТОВ «НІК», яке стало жертвою організованої злочинної групи кримінальної, яка захотіла заволодіти майном ТОВ «НІК», яка неодноразово посягала на моє життя, яке неодноразово проти працівників і проти засновників ТОВ «НІК» фабрикували кримінальні справи. Організована ця злочинна група складається із представників ТОВ «Дніпроолія». На нього вже є кілька порушених проваджень. Я підтверджую свої слова. Будуть люди, які стоять за цим, відповідати перед законом. Стоїть «Укрексімбанк». Справа в тому, що спроби «Дніпроолії» неодноразово заволодіти виражалися в чисто кримінальних справах. Наприклад, представник зараз, який знаходиться Агафонов, представник ФОП Петренка, він же був представником ТОВ «Дніпроолія» у Вищому господарському суді. Це одна особа, яка робить з однією бандою. Інші представники, який був у попередньому засіданні, я не знаю, разом із представником ТОВ «Дніпроолія» Іваном Лутошкіним, в 2014 році захоплювали приміщення нашого молочного заводу. Є фотографії, де він намагався нанести удари. Конкретно, ваша честь, я заявляю вам відвід. Це не кожен день вам заявляю. Так? Це не заміж, що вийшла і зайшла. Є, не треба спішити. Вислухайте мене, будь ласка. Давай. Я роками чекаю цього. Значить, представники ТОВ «Дніпроолія» разом із представником сепаратистської організації «Продімпекс» пробували напасти на наш завод. І в цей же момент на телефон нашого засновника Меркулової поступили погрози спалити фабрику і місць буде хладнокровний, тому подібне. Після цього на мене були вчинені замахи на життя. Багато. Останні ось 2 тижні назад мені порізали всю спину. Я не буду показувати. Все це роблять одна та сама банда. Те, що не розслідують правоохоронні органи, як казав один правозахисник, це не їхня заслуга, це моя недоработка, будуть вони сидіти. Цією справою займаються зараз всі, включаючи Гройсмана. Через цю справу зняли замміністра аграрної політики Краснопольського. Можете поцікавитися по цьому. Цю справу знають всі. І тому я, коли відвели упереджених суддів, які будуть відбувати покарання Камша, ну, до Примака у мене особисто не було претензій, але пред'явили йому люди, так, уже там розкручується все в зворотному порядку, значить, будуть відповідати, відповідно, і Петренко, яка тут творила такі чудеса, що ховайтеся, все це зібрано, інші судді. Коли я узнав, що буде Володимиренко із Запорізької області, я навіть возрадувався. У мене зараз дуже багато справ у Запорізькій області, значить, по Запорізькому сталопрокатному заводу, як кредитор. Добре. Так я ж вам показую, де ваш зв'язок із цією організацією. Добре. І от, коли справа перший раз поступила до судді Примак, подала на банкрутство ТОВ «Дніпроолія». І ми взяли представником ТОВ «Дніпроолія» Шафагата. Я не знаю, чи ви знаєте
по цим справам. Він відомий досить в Україні, арбітражний керуючий і тому подібне. Коли ми в суді, суддя Приймак, відмовився далі, він навіть нам вдячний, відмовився далі вступати у ці кримінальні справи і відмовив, коли ми вийшли, до нас підбігли люди і Шапагатов, що ти наділо нас з Укрексімбанком, де Укрексімбанком, нас все договорено. Все договорено, ми повинні були розірвати. Це слова підтверджені багатьма свідками. Після цього вони взяли ТОВ чи цього ФОП Петренка. ФОП Петренко – це людина, яка конвертує гроші. Вже є рішення тут Суховарова, не зрозуміло чого, тільки арбітражний керуючий не прибув ні разу на це засідання, яким скасовано ті договори, на підставі яких ФОП Петренко, так би мовити, виграв по підробленим документам, виграв у Львовській області суд. Я вам можу показати зараз підроблені документи. Я був директором, а тут подаються документи, що начебто я попідписував акти, не акти, накладні. В один день за кілька років. Це було штучно створено. Це було створено людьми, які підтримують сепаратистів. Продінпис у нас вигравав позовар. Пише індиференційний код Одеської організації, а вказує адрес Донецької Продінпекса. Продінпекс разом із представником Дніпроолії нападав на наш завод у 2014 році. Він погрожував нам спалити. Він внесений в список організацій, які фінансують сепаратистів. Я думав, що суд не зацікавлений розглядати в інтересах. В чому суд зацікавлений? Суд зацікавлений. Гроші отримують, 10% судді отримують за рішення. Це не мої слова. Ви подивіться, що пишуть про Петренка, яка винесла рішення. Ви подивіться про це. Але я хочу довести далі. Далі Укрексімбанк, особисто я доведу, що Укрексімбанк йшов зговор з Дніпроолією. Я знаю, ці люди це за Дніпроолією. Укрексімбанк. І вони зараз ставлять будь-яким чином почати банкрутство. Чому почати банкрутство? Так порушена справа про банкрутство вже. Підожди. Вона ще не до кінця порушена. Ви можете сьогодні закрити її. ФОП Петренко, ФОП Петренко. Я вам показую. Скасовано Суховаров його рішення, по яких він виграв. Все, не може він бути далі. Я вже не кажу, що проти нього кримінальну справу порушили. Порушення є, ви можете затребувати. Ну не в тому печаль. Значить, Укрексімбанк вирішив все-таки ввести цю процедуру. Разом з Дніпроолією, яка Дніпроолія, дає їм ФОП Петренка. Представники його всього сидять, вони можуть сказати, це представники людини, проти якої порушено кримінальне провадження. За особистим розпорядженням Білана, головного податкового міліціонера України. За особистим. Я з ним перемовляюся з цих питань. Що вони роблять далі? Вони підводять нам пані Жиленко. Хто така пані Жиленко? Керівник кількох конвертаційних фірм, я вам покажу. Так? І вона ліквідатор Інтерміка. І щось вона по помилці починає мені писати листи від тої компанії. А хто такий Інтермік? Це правонаслідник Дніпрошини. 1 мільярд тільки Укрексімбанку вони повинні. В інтересах росіян, власника росіян, вони перереєстрували з Дніпропетровська Інтермік в Запоріжжя. Призначили пані Жиленко ліквідатором. Все інтернет каже, що вона ліквідатор. Пробачить 1 мільярд гривень в інтересах Укрексімбанка. Далі возьме уряд нашій займ в американців. Мої діти, їхні внуки будуть виплачувати це для того, щоб пані Жиленко ліквідувала підприємство. Немає. І це саме Укрексімбанк. Пан Кругленко не дасть мені збрехати. Значить, ми з ними судимося, це з Кривого Рога представник. Ну, він представник лише. Він не керівник. Значить, він знає. Вони винні нам дуже великі гроші. Я вимагатиму на будь-якому етапі, щоб в нас приймав участь прокурор, щоб передати ці всі матеріали прокурору. Але ми далі йдемо. Після того, як Камша, все-таки не дивлячись на мої заперечення, все-таки призначила справу, ми вийшли, і до нас підбігла людина до мене і сказала, ти будеш працювати зі мною. Ми працюємо в місті Живенко. Я кажу, хто ти такий? Це присвідка, хоч освідки сидять. Хто ти такий?
ти будеш робити це мною, іначе, ну там, да, я вже не буду повторювати. Не смійтеся, шановна. Це кримінальна справа. Ви даремно смієтеся. Я відразу поніс заяву у прокуратуру. Значить, це в зв'язку з тим, що цим керував Тригубов прокурор. Луценко зараз зняв його. Може ви так цікавитесь. Значить, я вимагаю, щоб пані Жиленко назвала мені ту особу. Може вона причетна до останніх замахів. Назвіть, будь ласка, хто підбігав до мене. Поняття не маю. Ви чули, да? Так? Так. Да. Поняття не маю. Так? Слідчі встановлені. Значить, я вам коротко це доповів. І я був такий радий, що призначили вас, бо я думав, що ви не при чому. Але, а тепер я вам показую, при чому. Я отримав ухвалу про призначення на сьогоднішній день. Сказано, кому що подати. Приходить до мене Меркулова, засновник, в понеділок. І починає казати, ти знаєш, що повиключали кредиторів із списку? У нас був скандал, поки я не підняв реєстр. Що я дивлюся? 27 числа ви викинули податкову, ви викинули Артур, ви викинули Меркула, безспорних, яких в мене, я признаю борг повністю, без відсотків, у мене є... Я вам закінчую. Да. Значить, далі дивлюся, 8 числа ви прийняли ухвали без нас, позасудовому, виключивши навіть ті компанії, які допустила Камша. Ви не мали права розглядати жодної справи без нас, без людей. Це їхні інтереси. Ви виключили їх. І я лише 27 числа в понеділок побачив величезний список постанов, ухвал ваших. Я єлі-єлі їх поперечитав. Ми не встигли подати апеляції. Так? Ми не встигли подати апеляції. Ми подамо їх. Тому що вони повинні бути скасовані. Вони неправосудні. Я не знаю, там, здається, відмінили статтю за відповідальність за неправосудні рішення кримінальні. Але ці рішення, які ви прийняли, неправосудні. Чому неправосудні? Перше, вони прийняті без судового засідання. Друге, вони прийняті суддею, якого не було вияснено, чи має він право розглядати, чи не має права розглядати. Ви зараз лише питаєте, чи довіряємо ми вам, чи ні. Але ви вже прийняли в інтересах і МІКа, і інших учасників ухвали. Були встановлені строки. Не треба мені встановлювати. Чекайте. Ви чекаю. Я вас не перебував? Значить, не перебував вас? Я ще не закінчив. Потім вам дадеться. І не забувайте, що у мене досвід тюремний, дорог хороший. І не йдіть по цьому шляху. Я вас прошу. Я дуже розчарований тим, що ви дали себе втягнути у цю кримінальну справу. Я подам на вас заяву про порушення кримінального провадження. Так? Значить, я не знаю, я подам апеляції. Як ми можемо розглядати далі справу, якщо тепер будуть апеляції? Якщо тепер будуть апеляції, я, як МІК подасть, скільки? 20 апеляційних скарг, так? Скільки подадуть 20? Це на 20 всього. Скільки подадуть ті люди? Тоже скільки-то. А що з податковою? Що, в інтересах держави не потрібно? Дві податкових мають претензії. Значить, я висказую свою думку, так? Значить, мені оправдання ваші не потрібні. Значить, є порядок. Я заявив вам відвод, ви можете його прийняти, можете не прийняти. Але я заявляю письмово, значить, вам відвід. Тут коротко викладено аргументи, які я сказав, вони зафіксовані. Я за кожне слово своє відповідаю. Значить, я вважаю, що суддя, який прийняв без нас, без цих людей, без учасників, значить, я визнаю багато як боргів. Я визнаю Айтек борг, я буду підписувати з ними мирову угоду, тричі я збільшу штрафні санкції, тричі, тому що я їх стягну із Дніпролії. Дніпролія не може бути, вона програла всі суди. Все, суд постановив, що МІК нічого не повинно їм. Але ви знаєте знову про кримінальний злочин. Завод вартістю 5 мільйонів доларів, на який навіть Іван Лутошкін намагався проникнути, кілька разів є відео, значить, 5 мільйонів доларів банкраптом виставляє за 1 мільйон доларів. І податкова раптом випадково забирає в мене ПДВ, свідоцтво. Для чого? Ну, для того, щоб Жиленко продала потім за 15 мільйонів гривень і не сплатили ні копійки ПДВ. Більше того, там написано,
що можете позвонити, договоримося ще по оцінці. Я вам хочу сказати, що вони не мають права жодне майно. Жодне майно не мають. Чому? Тому що все майно переведено давним-давно на дочірнє підприємство «Карпатські Луки». В реєстрі внесено. Так? Немає цього майна. Це хай вони судяться. Більше того, банк зробив велику помилку. Коли він брав іпотеку, він взяв не ті документи. От чого вони й мучаються. Порушили проти мене кримінальну справу у Трускавці, що якоби я не додав їм. Але в них немає іпотеки. В них немає права на завод. Значить, все. Прогоріли. Більше того, вони програли суд. Суд сказав, що МІК їм нічого не повинно. І в них є люди, з яких вони повинні стягнути 66 мільйонів. Все. Це питання закрито. Але вони намагаються сюди проникнути. Так? Не вийде нічого. Не в тому печаль. І оце продати один завод за 5 мільйонів, продати дешевше і без ПДВ, це при тому, що в сьогоднішньому засіданні не поступили у нас 2000 гуцулів, як я їх називаю, фермерів, яким виплачували ми кошти із казначейства, дотаційні. Так? Значить, я зараз з ними перезаключу договора в 10 разів збільшу, 6 мільйонів я буду повинен. Так? Але люди, гуцули, не можуть з'явитися в цей суд. І податкові виключили ви цим рішенням. І податкова чомусь ні грама не робить. Значить, якщо ви так цікавились, чому ж тоді фонд держмайна, чи цього, фонд по страхуванню від нещасних випадків, не повідомив, що вони ліквідовуються. Їхня головна контора ліквідовується і остаються. Для чого? Що? Оце така соціальна допомога, що хоче нас обанкротити. Ми давали людям стільки роботи, скільки це. У нас сама більша заборгованість. Воно каже, Іван тут глаза йому муляла, моя зарплата інших. Значить, сама більша заборгованість в Україні. Скільки податків у мене ось є? Чому їх викинули ви? Значить, не може суддя після того, як він вчинив такі дії, а саме кримінальні, прийнявши неправосудні рішення, що полягають в перевищенні своїх функціональних обов'язків в позасудовому порядку, в зговорі із третіми особами, тому я заявляю відвід судді Володимира. Ось у мене письмово. Пане Володимиренко, а Володимиренко. Володимиренко, ну вибачається, кругом по викреслюю. Добре, зараз ми встановимо, хто з'явився судове засідання. Ох. Ні, так відвід у нас ще теж є відвіди. Таким же я не буду повторюватись з Анатолієм Петровичем. Представся на запис. Я представляю ФОП Меркулов і Богдан, і ФОП Олександр. Я також засновник компанії МІК. Я також підтримую Анатолія Петровича і заявляю ваш відвід з тих же причин, зачитай, що назвав Анатолій Петрович. Це стаття 375. Ну так, ти самостійно заявляєш і підтримуєш. Це має важливо. Самостійно заявляю. Незалежно від того, чи задовольняють, ми чи не задовольняють. Так, і теж є заява. Я теж представник. Під запис називається. Представник прізвища. Валерій Сергій Іванович. Скажи причини. Ви чому? Того, що підприємство заключило договор на те, щоб працевлаштувати осуджених, яких були в 80-й колонії. Вони працювали і їм гроші не виплатили. І підтверджено рішенням господарського. 27 тисяч, ну так як це осуджені колонії, вони повинні отримати гроші. Це колонії, які виходять на поселення. Їх возили туди, вони там працювали і повинні були отримати гроші. Це безспорний борг, підтверджений судовим рішенням. 27 тисяч, ну просто не повідомили. Держави, так? Да. Будь ласка, ще відводить. Так, я як представник ПОВВК «Натхнення» також заявляю вам відвід у зв'язку з тим, що я вважаю, що ви незаконно вичислили з числа кредиторів нашу компанію. Е,
представник компанії Артур з тих же причин заявляю відвід і порушення статті 375 Кримінального кодексу завідомо незаконних ухвал заявляю відвід. Я хочу підкреслити, що саме за заявою представника Артур, попередній суддя, прийняв заяву про відвід. Він собі зробив краще, тому що тепер він не попадає під кримінальну відповідальність. Будь ласка, що? Так є. Представник кожен міка. Ви підтримуєте заяву і у вас... А, у вас нема заяви, так? У мене заяви немає, але я підтримую. Ви підтримуєте? Так. Давайте встановимо, хто разів судове засідання. Суд направиться в нарадчу кімнату для розгляду даних заяв. Я тоже фізична особа підтримую Руденка. Да. Роздобудько, представся. Роздобудько і Роздобудько Юрій Сергійович. Партнер Микола Іванович, ТОВ, фірма 24. ТОВ Нина, Івченко Маргарита Сергеївна, комерційний директор. Я теж з Ниною. Николенко Роман Едуардович, представник ТОВ ВК «Наткнення», дію на підставі доручення. Микола Олена Анатоліна, представник ФОП Меркулов Богдан Олександрович і ФОП Олександр Васильович Меркулов. Засновник. Засновник ТОВ «Наткнення». Представник МІКа, да? МІКа, Казимир Кахів. Новіков Сергій Леонідович, представник компанії «Артур». Але хочу висловити свою думку, що судове засідання потрібно розпочинати з цієї процедури встановлення учасників процесу. Суд вирішує сам, що його починається. Ну, це ще це не порушується. Ще одне свідчення. Я не в одному був в суді. Спочатку в суді, хто головуючий, хто секретар, на що ведеться запис судового засідання, встановлюються учасники процесу. Діловодство вбиті всі прізвища представників, сторін, кредиторів, учасників провадження у справі. У нас ця справа фіксувалася в Вищому господарському суді. Ми знаємо, як там порядок. Встановлює, будь ласка. Державний експортно-імпортний банк, Кругленко Олег Миколаївич, представник за 19. Фізична особа роздобуть пенсіонерам не фізично. Представник ТОВ Дніпролєва Лутушкін Іван Олександрович, дію на підставі довіреності. Представник фізичної особи підприємця Петренко Володимир Миколаївич, Агафонов Дмитро Вікторович. Богоєв Сергій Іванович, представитель МІК, представляю інтереси колонії 80. Представник ПАДБМ Банк, Гридош Миколаїв Миколаївович. Руденко Анатолій Петрович, директор ТОВ МІК, дію на підставі довіреності. Суд управляється виборами.